Перший кетчуп складався з горіхів, оливок, грибів, анчоусів, квасолі і зовсім не містив томатів. Винайшли його у Китаї, тому і назвали одним з китайських діалектів – кетчуп або кетчуп. Тільки коли у 17 столітті продукт стали виготовляти в Англії, у нього і з'явилася знайома нам назва – кетчуп. Перший рецепт кетчупу з томатами з'явився у 1801 році і належить кулінарові Едісону Сенді. Технологія виготовлення кетчупу, смак якого знаємо ми, стала відома тільки на початку минулого століття. Генрі Хайтс, рецепт якого популярний досі, почав готувати кетчуп у 1856 році, а завод Хейнз у США сьогодні вважають найбільшим з виробництва кетчупу.